Та квітність у Рірде-Гавр, вона не збирається спинятися. І от дивіться на кількість бутонів. Нагадую, посадка весна цього року. Наскільки потужний сорт. І от ще гілка з бутонами. От вона. Тут вже декілька обірвала вон є. От. І от вони. Красуньки. Незабутній аромат, вишуканий, красивий, і в загальному, звісно, шедевральний сорт. І ще от бутончик розкривається. Так, шикарно.